Ситуація на автозаправних станціях починає стабілізуватися. Кажуть, водії, дизельне пальне за талонами вже є у вільному доступі. З бензином поки труднощі. Чи повернуться в уряді до регулювання цін на пальне? Сьогодні це питання обговорюють економісти, підприємці та політики. В умовах воєнного часу регулювання цін є доцільним, хоча тут є свої недоліки, каже кандидат економічних наук Ольга Ємець. Зокрема, один із таких недоліків, що не може бути нормальної конкуренції. І це з однієї сторони починає призводити до дефіциту тих чи інших товарів, оскільки це державне регулювання, воно стає невигідним для самого підприємця. Багато водіїв стверджують, що ціни на пальне не потрібно регулювати. Тоді буде конкуренція та зникнуть черги на АЗС. Ситуація трохи покращилася, особливо цей тиждень, тому що трохи позавозили більше солярки, позавозили бензини, хоча бензини по готівці не вистачає, але по карточках паливних бензина є, а солярки є достатньо. Майже на кожній заправці є солярки. Ціни подорожчали. Як казала держава, до 58 буде солярка, 52 бензина, так вона і є. Я думаю, що, наприклад, ціни треба в вільне плавання пустити, щоб була якась конкуренція. Бо як будуть регулювати ціни, ліцензовані будуть регульовані ціни, неліцензовані заправки будуть піднімати собі ціну, яку хочуть. Відомо, що з початком воєнного стану для АЗС залишили тільки 7% ПДВ та нульовий акциз. Тобто при значному зростанні ціни на пальне і вільній конкуренції до бюджету і надалі не надходять податки. Невеличка навіть автозаправна станція, так, яка реалізовує паливо, фактично вона не доплачує до бюджету приблизно в діапазоні від 3 до 4 тисяч гривень за один день. Якщо взяти більше за обсягами виробництва, то, звичайно, цю суму можна множити і на 2, і на 3, залежно від того, які є обсяги реалізації. Я говорю про цих умовах, які сьогодні, що фактично реалізація фактично мінімальна реалізація і обмежена в кількості на кожного споживача. Ситуація на контролі і незабаром вона має вирішитися, стверджують урядовці. Труднощі великі, адже в державі на 100% довелося змінити логістику пального на АЗС.